Небесна кара. 14-й рік, Майдан. Були там декілька снайперів, переважна більшість автоматчики, але були і такі. Було зло вижити. Я зацікавився цим напрямком. Почалась війна, і як доброволець я пішов в кінці червня батальйон «Айдар». Все чітко. Приїхав на позицію, ліг. 3 години. Підходяща ціль. Підполковник. Все чудово. І грамотний відхід. Я вважаю, що ураження має бути з першого пострілу. Досить великої відстані ти можеш ефективно давити ті чи інші вогневі точки. От, головне часто міняти позиції, тому що може виїхати дещо більше, ніж просто піхота. І як це зараз відбувається, наприклад, в тому ж Сєвєродонецьку, просто обвалити на тебе весь будинок. Один раз в мене проскочило відчуття, чи справедливо це до кінця. Але потім ти згадуєш тих, з ким ти воював, якого вже нема, і про таке більше не думається. Фронтовий драйв. Я зрозумів, що треба йти щось робити, бо мені не дуже хочеться, щоб москалі ходили по нашій землі і ображали наших жінок. От, а жінки, я хочу сказати, що я її дуже люблю. Світлана. Навіть якщо я не беру трубку, якщо я не перезвоню там вчасно, то значить я дуже зайнятий. І вибач мене, я тебе дуже кохаю. Ми тут не одні, нас тут багато. Ми один за одного тримаємося і виконуємо мовчки свою роботу, яку нам дають наші командири. Разом ми переможемо, і як би там не було гірко або погано, або тяжко, ми все одно тримаємося. Я з півмісяця їздив оцею ось машиною по полям під мінами і залишився живий. Тому що я вірю в перемогу, вірю в Збройні Сили України, і я знаю, що ми переможемо. Іначе ніяк. Провісники перемоги. Дніпропетровщина з 2014 року. Це фортпост, який стоїть, який зупинив ту російську навалу, яка була, коли розпочалась війна. Тому всі об'єдналися, рухались вперед для того, щоб захистити країну. Наприклад, у нас є великий там Криворізький район, який межує сьогодні з Херсонською областю, і не було майже жодного дня, коли він не обстрілювався. Я навіть тільки що перед вашим інтерв'ю мені дзвонив голова Широківської громади Олександр Кокул, який повідомив, що було там селище Шестерня, тільки що обстріляно зі ствольної артилерії. У нас 86 громад. В кожній громаді є волонтерський центр. Актори наших обласних театрів спочатку шили захисні сітки. Потім вони шукали, де знайти матеріал для того, щоб зробити плитоноски для бронежилетів. Потім вони їздили і виступали перед військовими для підняття морального духу наших військових. Дуже багато вчителів готували їжу, допомагали і допомагають зараз. Незважаючи на те, що, наприклад, вони знаходяться у відпустці. Коли ми давали наші автобуси для того, щоб відбувалася евакуація з частини Запорізької області з Маріуполя, то була велика кількість і медиків, і водіїв, які сказали, ми готові сісти, ми не боїмось, ми будемо їхати туди, возити наших людей. Можете бути впевнені, область як єдиний потужний кулак працює, всі рівні, всі гілки влади, як державної виконавчої, від обласної військової адміністрації до місцевого самоврядування, все працює як єдиний механізм і працює на перемогу і на підтримку наших Збройних сил України. Ангели добра. З перших днів, 24 лютого, я зібрала команду, яка розрослася на сьогоднішній день до 900 волонтерів, які постійно працюють кожного дня в штабі, координують 37 напрямків допомоги військовим, переселенцям, і тваринам, і постраждалим містам і селам. Тобто ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ми хочемо сказати всім нашим Збройним силам, дівчатам і хлопцям, які на передовій боронять нашу країну, що ми з вами, ми в тилу, але ми вам допоможемо всім, чим тільки можемо. Ви тільки не здавайтесь, не падайте духом, разом до перемоги і до кінця. Нас ніколи не здолати. Скільки можна сказати? Вівсів, пасень. Коней заспівати. Це гідна земля. Україна, мати. Є село Кілани. Ледюча земля. Тут народились мама, тато, дід і я. Ми незалежні люди. Нас бажаємо одне. Забирайте все. Залиште єдине. Тут же гідну Україну.